Masih pusing. Itu untuk menyingkirkan isu. Gak tiga. Thank you.
Так, ну що, друзі, піднявся вітерець, плювання все, якось зранку поплював і все. Ну все, друзі, як ми кажуть, не прощаємось, ми вам кажемо до побачення, до нових зустрічей на каналі Рибалом, з задоволенням. Ну все, друзі, пока, друзі, пока.